Вітаю всіх на цій зустрічі. Провірте, будь ласка, ваші мікрофончики, якщо вони вімкнуті до запитання, просто перевірте, чи вімкнуто, щоб не перекривати, не робити такий перехльост по звуку. Ось пару слів буквально перед початком, як буде відбуватись наша зустріч. Я трошки представлю себе, потім представлю Мікаеля, це наш режисер запрошений, з яким ми спілкуємо і з яким буду спілкуватися про цю міждисциплінарну міжнародну співпрацю. Як чути, якщо гучніше, то дайте знати. Гучніше говорити? Дайте знак. Чи треба гучніше? Треба гучніше. Якість звуку дуже погана. Вас чути, але дуже незрозуміло. Може нам просто ближче? Це також може бути затримка через якість інтернету. Окей. Супер, добре. Тоді просто про структуру зустрічі трошки представлення, потім представлю нашу колаборацію, в рамках якої Мікаель приїхав до України, так? І потім розповімо, я попитаю Мікаеля про теми нашої зустрічі, і наприкінці ми перейдемо до питань-відповідей учасників. Я маю на увазі, тобто вас. І якщо у вас є конкретні запитання, будуть ось. Що хочу сказати, що зустріч буде відбуватися англійською, українською мовою, тобто буде потрібен час для перекладу і для Мікаеля, і навпаки, так? Тому просто запустіться терпінням, бо потрібні будуть ось ці переходи. І також, коли будете ставити запитання, давайте мені час на переклад. Бо іноді це може бути потрібно через саме складне слово. І також Мікаель, він не супервільно говорить англійською, він більше говорить німецькою, хай нам буде допомагати в цьому. I just introduced the structure that I told to you, so just not to duplicate. Так от, мене звуть Віктор Рубан, я є аспірантом Інституту проблем сучасного мистецтва. Моя тема вона стосується не загалом перформативного мистецтва, а саме практик сучасного танцю і його інституалізації в Україні, в країнах Європи та Америки. Так? Але здається, що ця тема, яку я запропонував, вона може бути відома, як не відома, а цікава більш широкому загалу. І окрім того, що я є аспірантом, я є хореографом-дослідником, я є також режисером, і в основному я працюю з танцем як такою трансдисциплінарною практикою. Тобто аспект міждисциплінарності в моїй роботі є постійно присутній. Тому мені не дивно, що ми почали співпрацю з Мікаелем. Ось, і щодо, I just introduced myself, you know my work, that I'm supposed to be a student, but also director and also choreographer researcher. And I work with the dance as a transdisciplinary practice, so it's not a surprise for me that we have this collaboration with you. And just could you introduce yourself as brief but as informative as possible? So I can translate that also. Yes. So first I will say thank you for the speech, and my English is not so good, so sometimes I must ask Hannah what's going on, perhaps in German, translate it. Yes, my name is Mікаеля Schmidt. I'm working a long time with Tatraum Projects Schmidt. It's a performance company. And we realized interdisciplinary performances on special places, not on theater places, more in urban spaces, like different places, like a court or a big factory or
office places and so on, and these places. Translate. Okay. I will translate. Yes. Мікаель говорить, що дякую за запрошення, і я дуже радий тут бути з вами. І також дякую за такий вступ. Моя англійська є не суперперфектною, тому я буду іноді звертатися до Ханни німецькою мовою, щоб вона мені допомогла. Ось, і якщо сказати про Tatraum Project, це проект, у якому я працюю, або який я ініціював багато років тому. І це проект перформативного мистецтва, але специфічністю є те, що ми не працюємо на театральних площадках, ми більше працюємо в такому урбан середовищі, на заводах, в офісних приміщеннях, і всі перформанси, які ми робимо, вони за межами сцени в основному. I just Okay, and we work to political themes and philosophical themes, and I'm interested to bring different people together, different places, different people. And so we start in the very beginning. For more than 20 years, we start with actors and dancers, more dancers. In the first years, I only work with dancers. I come from the theater, but I say I don't want to work with actors because for me too theatrical, and I don't like this stuff, no drama. And then I open a little bit for actors too, so we start to create. Actors must have a good movement potential, and then this I find very interesting. And then it starts. The next step was becomes a musician. We make live musician, and after this, the next step is there come a video artist. And I think, oh, that's a good combination. This for specialists to work together. I will ask you again about this for specialties. Мікаель каже, що ми почали роботу 20 років тому, так? І що можна сказати, що ми в основному фокусуємося або на політичній тематиці, або на філософських темах. І взагалі я сам із театрального більше бекграунду. Але коли ми почали і заснували цю кампанію, я більше працював і хотів працювати не з акторами якраз, а з танцівниками, тому що мені було забагато цих акторських речей, і мені було цікавіше і значно цікавіше працювати з танцівниками. Потім я поступово відкрився більше для залучення акторів. З акторами ми почали працювати, але в мене завжди була така вимога до акторів, щоб в них була дуже гарна якість тілесності, ну як роботи з тілом і з рухом. Потім ми долучили до цього роботу і колаборацію з митцями sound art, звукового мистецтва, мистецтва роботи зі звуком, і потім відео-арт. І я вже після того, коли ми ці всі дисципліни зібрали, побачив, що це дуже гарна така комбінація якраз до співпраці. In the last year, next step, we work with scientists. Yeah. We work with scientists from different themes. So the first point is we work to robotic, and then we have a doctor for robotic, and then we go on in this way to work with experts from the economy or different styles. For 3 years we start to make a performance to climate change, and we have a lot of experts from this. Different perspectives. Yes. And we have experts from the theory and from practice. Yeah. Щоб перекласти, ми також після того, як зібрали ці всі дисципліни, ми зрозуміли, що хочеться залучати також експертів і науковців, які спеціалізуються на конкретних тематиках. Наприклад, одна з перших залучень колаборацій було, ми залучили науковців з robotics,
можливо, штучний інтелект, чи It's not artificial intelligence, it's Yes, it's a mix. Це як штучний інтелект, але більше якраз як машинерія, тобто робота роботів, ну як з автоматизовані механічні системи, можна сказати. Потім ми зрозуміли також, що нам цікаво залучати все більше і більше експертів з різних тематик: економіка, потім зміни клімату. І от остання наша робота, над якою ми зараз ще працюємо, вона стосується якраз змін клімату, і ми залучили там в рамках цієї роботи. Ми залучили не тільки різні дисципліни науковців різних дисциплін, а також представників теоретичної науки і прикладної науки, ну тобто і практики також, експерти з практики. Питання можна чи в кінці вже? Questions in between? Yes. Чим обумовлено цей вихід за межі сцени? Why you decided to step out from the stage spaces, like to the other spaces? Yes. Did you have a specific reason for that? Yes. For me, the space is an important dramatical player. So the real places are, for me, have more life, more life. There are the traces from what before, and they're connected to start. And the most of the places in the situation, they have a history, like a factory, and this history often stops, and something new starts. And this is a point to go in the space to make collaboration between these two situations. So. Питання було про те, чому був цей вихід за межі театрального простору і сценічного, і Мікаель сказав, що для мене взагалі дуже важливим є аспект драматургії простору, і як ці більш побутові або офісні приміщення, вони, на відміну від театральних і сценічних просторів, які є дуже такими нейтральними, можна сказати, вони мають ці traces, як відлуння того, що відбувалося в цьому просторі. І коли ми створюємо роботу і адаптуємо, то у нас завжди відбувається такий діалог, пошук діалогу з простором, де ми презентуємо, щоб побачити ось цю якусь більш об'ємну історію. Я ще забув сказати в перекладі попередньої частини, що для Мікаеля дуже важливо не тільки ось ці теми політичні і філософські, а також особливості місць і людей, тобто створювати ці містки і поєднувати, утворювати взаємодію між людьми і місцями. Ось це дуже, мені здається, важливий аспект. Perhaps one thing, we have one performance in a court, in a big court, so a history court, and perhaps you come in and you stay in the foyer, and you see, wow, it's really big and vigorous, and you start to be so small. Like court for the legals, for the justice? Yes. Okay. And this working this court. So there was a big discussion with the president of the court, we can go in or not, and this is one part, and bring culture into this court. And we work a little bit, I don't know really the word about, not fake news, but the people start to say, perhaps this happened. Okay. No, like we missed the word. No, yeah, I Not understand. fake facts, but theories over alternative facts. Okay. Yeah. Oh, how to translate that? Наприклад, одна із таких наших колаборацій була, або робіт, ми робили роботу для презентації в приміщенні суду. І дуже складним був момент, не тільки як продумати концепцію, що презентувати, і взагалі навіть якось знайти оці юридичні певні аспекти, уможливити презентувати роботу в діючому суді, скажімо так, для того, щоб створити цю подвійну реальність між реальністю і псевдореальністю.
І що було важливо і цікаво, що було також цей момент комунікації з самим судом, з працівниками. І хоча для нас основна інтенція була за цим всім, це також як один із аспектів, як перенести культуру або культурний проект в приміщення суду. І разом з тим, коли ти потрапляєш в це приміщення, воно вже диктує. Тобто там величезні зали, ти відчуваєш себе дуже маленьким. І це також дуже цікаво драматургічно, дуже цікаво для пошуку матеріалу. And we open spaces for the normal people doesn't go in like a court, and you're free to go in. And the other point is the people who works in the court, we make a light installation, and they say, "Oh, it's so beautiful!" Not only we have this column and lights on the columns and the stairs up, and they say it's a beautiful architecture. Nobody see it in the normal life. They don't see it. And then The judge are so proud. How can we have it? So the different level, but it's very interesting and for us too to come in this special life. If you come on the first rehearsal, we go in and very. I'm afraid, я боюсь просто щось загубити, трошки призупинив Мікаеля. Він каже, що насправді такий проект – це не тільки як метафорично принести якусь культуру в приміщення суду, але, зокрема, якщо говорити саме про цей проект, то ми даємо таким чином можливість людям, які не бувають, звичайно, в суді, або ніколи туди не хочуть потрапити, можливість потрапити навіть в приміщення цього простору, побачити, як це функціонує, що воно, як воно виглядає. І також, так як ми використовуємо світлові інсталяції дуже часто, як частина проекту для формування простору, наприклад, і судді, і працівники цього суду були дуже здивовані тим, наскільки прекрасна архітектура цього приміщення, яку вони, працюючи в цьому просторі, ніколи не бачили. І що навіть суддя, який там головує, він якось раптом став дуже таким, гордим за те, що він працює в такому місці. І ми навіть зверталися і просили, що чи можна залишити цю інсталяцію, щоб вона залишалася постійно в цьому суді. І це дуже такі цікаві моменти, які як нові шари, нові пласти, які відкриваються завдяки цьому такому проекту. Sorry. Yes. So to work with the scientists is special too, because we don't want a one way. We don't want that the scientists say we have the big knowledge and give it to you. And for us, it's a question: what can art inspire the scientists? So we are specialists too, and have a special view of the world. So how is the meeting? So what's a meeting? So that's not so easy. Як я вже сказав, ми дуже залучаємо науковців, але що специфічним є для нашої роботи, це те, що ми не сприймаємо науковців як просто експертів, які приходять і надають якусь інформацію чи знання. Ми насправді їх запрошуємо для паритетної певної взаємодії, тому що ми знаємо, що мистецтво воно може дати нові думки, нові ідеї, і ми є спеціалістами і фахівцями в своїй дисципліні, в своєму мистецтві. Залучаючи людей до співпраці, залучаючи фахівців до співпраці, ми створюємо такий момент містка чи якоїсь взаємодії, обміну мистецтва і науки. Yes, and so 2 years ago, I think it was 8 years ago, one from the performer, from the Remy performer, will go from Düsseldorf to America, and she said, "Oh, you must come." They don't know this critical art we do, and with this interdisciplinary, that's very unknown here. You think, oh, it's a great idea. So we tried to go there, and it was a lot of organization, but
we make this stuff. It was a great experience to be there. The people were very surprised that we connected scientists and political scenes with movement and video and so on. This was the first step for us to say it's interesting to bring our performance style and connect it with other artists in other countries. So this is the moment we did this. And for us, it's important to find partners like you who are ready and open to work this together, because we don't like this theater spaces, we like other spaces. So it's Where it was in the United States? Like where the Salt Lake Salt Lake City. Мікаель каже, що, наприклад, от минулого, it was last year or earlier? Some years ago. В якийсь час тому один з наших перформерів був у Сполучених Штатах на проєкті, і він трошки як представив наш спосіб роботи, оцей момент такого критичного мислення, залучення цих міждисциплінарних аспектів і залучення науковців до процесу. І це було в Salt Lake City. Ми сказали, що нам би дуже хотілося з вами теж співпрацювати, бо в нас там, де ми функціонуємо, у нас немає такого об'ємного, багатошарового способу створення. І ми поїхали, ми працювали, і у нас вийшла дуже цікава колаборація. А ми змушені були зупинити why you had to stop the project? You said like we had to stop the project? No. You didn't have, you finished it. Yes. Німецький просто зупинити може означати закінчити і зупинити. Тобто ми закінчили, фіналізували цей проєкт, і нам взагалі, от як ми так само, як ми знайшли тебе, нам дуже важливо шукати в інших країнах колаборацію людей, які відкриті до такого багатошарового і об'ємного і як це осмисленого способу взаємодії, створення мистецтва, творів мистецтва і також готовності виходити за рамки сценічного простору, що є для нас дуже важливим. At this moment, we start in the USA maybe a little bit different. So we make a 10 days workshop for students. And from the students, we collect 3 or 4, I don't know, 4 from the students we collected for the performance. And then we create, like here's a performance with the students, with actors or dancers from there, and 2 German actors. So. Іноді ми також залучаємо студентів, які ще навчаються в процесі, і ми там даємо, наприклад, 10-денний якийсь воркшоп, і в рамках цього воркшопу ми іноді знаходимо там 3 чи 4 якихось матеріали, які дуже відгукуються всім. І ми потім беремо ці матеріали і не те, що вибираємо, а якось визначаємо, кого із студентів можна скомбінувати разом із професійними перформерами, і ми створюємо повноцінну роботу, яку ми потім презентуємо. Так само, як ми це робили, наприклад, тут, не з студентами, але просто залучаючи до нашої вже створеної роботи місцевих перформерів, і не тільки перформерів, і інших митців. Це трошки пізніше скажемо. Для такої для створення роботи, яка адаптується усіма учасниками у співпраці, в реальній співпраці. Like I said that we will tell more about what other artists we invited here, because like just okay. I don't remember what we started. Які ми презентували вчора. Просто. І ми, до речі, ті, хто пропустили вчорашню нашу презентацію, виставу, ми зробили відео-запис, і ми коли її трошки підготуємо, зробимо презентацію на YouTube-каналі, на нашій Facebook-сторінці Ruban Production, тому поділимось також, поширити, хто захоче подивитися, як воно було. До речі, перформанс з минулого року, який ми робили у співпраці, також No Politics or What We Want, Edition Київ, це якраз був на політичну тему. Він є на Ютубі, я пришлю сьогодні лінк, також можна буде, кому цікаво, отримати його. I said that we will post the video from yesterday's performance, and we have already the video of No Politics. Yes.
So we'll share it also with who want to have it. Yeah. And I think, politics, it's a good example for the critical art we do. And the point of this is the question, what we, the people, not the politician, what we have in our head of wishes or dreams from Europe. And this is the point we say, okay, we want to share it with other people from Europe. So we make one in Düsseldorf in Germany, and they come by a video artist from Scotland. So I learned it's not England, it's Scotland. It's Scotland, that's important. And so we say, okay, and we create it together. And the next step is we go we realize it in Scotland and Glasgow. Yes. And then, the first step is we go to Budapest. So we think it's interesting, a country who would have a lot of problems and connect or not connect, and they like to go to the EU or not, and what the people want. And then we go to Scotland on the point where the Brexit is in discussion before the Brexit, and we make, there's a lot of passion there, more passion than in Germany, and we have a lot of discussion in Budapest and in England too. It was the rehearsals too. I think the first 3 days we have with the performers a lot of discussion. At the point we say, okay, we perform or we discuss. So we make the next step, and then we come to you and say, it's interesting to discuss the theme in Ukraine with this special situation. So it's not in the EU. Yeah, not Europe. Yeah. So what is Europe? What is the question about Europe? What is the idea of Europe as a geographical place, or it's a place for live together, or it's only for trade, for economy. For economy. What it is. So, and then we start to find pictures and what we do last year was the mixing from thinking, performance. Я просто, щоб трошки згуртованіше це перекладу. Насправді, No Politics, ця вистава, яку я згадав попередньо, на відеозаписі, якої є у нас, саме київської версії, є дуже таким прекрасним прикладом цього критичного мистецтва, яке ми робимо, тому що вона стосується якраз Європи, як такої Європи, яка є не лише для політиків, а для людей. І насправді нам дуже важливо було навіть на процесі створення, залучаючи, наприклад, музичного артиста, саунд-артиста з Шотландії. І я дізнався, що це дуже важливо, що це Шотландія, а не Англія. Що це оці всередині Великобританії оці дуже велика необхідність визначати різні регіони. Так, і що дуже важливо, це те, що коли ми починали цю роботу, ми дуже багато обговорювали цей момент, як ми можемо жити разом, що таке Європа, які уявлення про майбутнє Європи, як наші країни між собою взаємодіють. І дуже добре було, що другим кроком було продовження роботи над виставою саме в Будапешті, яка має дуже специфічну взаємодію з європейською спільнотою, з Європейським Союзом. Там дуже багато проблем, дуже багато дискомунікацій, своїх власних на національному рівні, боротьби за владу, якихось політичних процесів, про які ми не знали, але дізналися в процесі роботи. І у нас було стільки дискусій про цю тему сучасної Європи і майбутнього для Європи, що в якийсь момент нам треба було навіть зупинити і сказати, ми або обговоримо, або робимо виставу. І ми її презентували, і потім ми цю виставу робили наступну версію в Шотландії, саме в місті Глазго, де ми залучали місцевих перформерів. І у нас було знову дуже багато дискусій, і це було в момент якраз Брекситу. Там було дуже багато таких пристрасних моментів, люди дуже гаряче обговорювали, і нам було це з Німеччини, наприклад, незрозуміло. Так як ми не знаходимося, ми не розуміємо, що за цим стоїть.
І що було прекрасно, це коли ми після Брекзиту і Великобританії привезли цю версію до Києва, і завдяки співпраці з нами, якраз з командою українською, у нас піднявся ще один пласт того, що таке, ну тому що Україна є в Європі, але вона не є частиною європейської спільноти, вона не зрозуміла цей статус, і так, що таке Європа? Це європейська спільнота, чи це спільна якісь території, чи це економічна якась спільнота, чи це якась ментальна якась певна спільність, що воно таке? І було дуже цікаво, коли ми в процесі роботи це розгортали і презентували вже в тій версії, яка є, тому що у нас навіть обговорення було дуже цікавим, дуже жвавим. Так. Так. I have to I can maybe also share my experience from that. Я просто можу також одразу вклинитись щодо нашої практики. Зі свого боку, як українська команда, нам було дуже цікаво, як сказати, побачити не тільки ось цей інтерес, ну тому що дуже часто міжнародні проекти, які приїжджають до України, вони приїжджають або презентуватися, або приїжджають з готовою ідеєю і не дуже налаштовані на співпрацю і взаємодію. Що було цікаво для роботи з Tatraum, це те, що у нас справді на всіх рівнях була колаборація, був на всіх рівнях обмін, і навіть в процесі роботи, так, у нас, окрім війни, справді цей процес євроінтеграції відбувається вже дуже тривалий час. Нам дивно було в процесі пояснювати дуже багато Мікаелю, іншим перформерам, Хані також, про взагалі, що таке Україна, тому що ось цей образ України був настільки розмитий на всіх рівнях, що нам, ну, якісь дуже очевидні нам речі, через те, що нам треба їх було пояснювати для спільного розуміння, бо ми дуже багато говорили ці теми Європи, політики всередині процесу. Самі усвідомили, що наскільки оці великі лакуни в усвідомленні і в обізнаності, і насправді дуже близької країни. Наш кордон знаходиться, I'm saying about those lacunes and gaps that we discovered together with you in the process that we were not aware of, like that this gap is so huge. І також, коли ми підіймали ці теми Європи і спільності, було цікаво усвідомити, наскільки насправді спільного є у цих баченнях про, може це звучати наївно, але про те, що дуже важливі є ці цінності людського життя, людської гідності, можливості вибрати свій шлях, можливості вибрати своє життя, можливості впливати на взагалі якийсь вектор розвитку історії, ходу історії, це внутрішнє бажання, не те, що впливати, а якось визначати це. І також, як не дивно, і в Україні, і в Німеччині оцей розрив між розумінням на рівні громадянина і на рівні політиків дуже різна картина визначилася. Ну, скажімо так, якщо образ Німеччини і політичної Німеччини, він доволі такий домінуючий, і він доволі такий визначаючий в європейському ландшафті, то на рівні от людей, які до нас митців, які дуже залучені в ці філософські політичні процеси, було дуже багато інтересу до інших, на відміну від просування і пропихування своїх власних інтересів. I will briefly say that what's interesting was the common for us that have also this a lot of in common between our countries in passion to go for really making the direction for the history and for the country, influence the course of what's happening, really for people to understand that they want to be like really living their life and make a decision in their life, which is very common for the countries. And also that it's interesting that we have the gap between what on the level of people and on the level of politics is very different. But the same for Germany, for example, if the narrative of Germany is like really pushy and really pushing the boundaries around for
on the level of you, people that are working with philosophical and political topics. It's much more about like involving others and making connections, which is completely opposite, I can say, from the political course. Yeah. Так. Можливо, запитання? We can... Yes. Можливо, є запитання у учасників? Може, і міждисциплінарність зачепили, і міжнародність, ми одразу вплинули в говорення. Бо якщо немає запитання, нам... Ну, давайте я задам питання. Чи передбачається взаємодія з глядачами? Вона є, ми зрозуміли. Чи є інтерактивність і зміна сценаріїв, варіативність сценаріїв в залежності від реакції глядачів? Do you have, like, in the structure of the piece, like we understand that it's quite interactive and you are involving audience, but do you have also the possibility of changing the scenario of the piece as a reaction of on the audience or to the audience? Timing. Yes, it's so the space is open, like democracy, if you want, and given, I would say, indirectly, indirectly relationship between the public and the performer in this way that the public decide where they go or not, where there's a view, how near they go to the action, to the performing, or they go at a distance, and then and how quick they move in the room. Це імпровізаційність. To translate what you say. To move, and then this is really connecting together. And another step, is that in one different pieces we go from this the public look, and we perform. We go to the step to say, okay, we speak with the public. There's a dialogue into the performance, and it's part from the performance. Perhaps in the last performance, we have some question for climate change. We ask the public, who flies in the last 12 months? Please come to me. Or who like to do this, or you eat mangoes, or Who has a car? Who has a car? Like this. So to make it, the scene is not there, it's here. So. Запитання було про те, як ми взаємодіємо, як Tatraum і в своїх проєктах взаємодіє з глядачем, як саме, і чи це впливає на сценарій, на хід самої вистави. І Мікаель каже, можна сказати, звичайно, ми залишаємо доволі відкриту структуру, вона визначена, але вона відкрита для того, щоб було багато місця, щоб це було демократично, тому що це частина демократичних цінностей для нас дуже важливих. Також один з варіантів, який ми використовуємо, це те, що в наших перформансах глядач сам визначає дистанцію і близькість до перформерів. Тобто глядач може підійти дуже впритул, у нас немає якихось бар'єрів, тобто перформери мають взаємодіяти в залежності від того, як вирішить глядач. І це може бути, звичайно, траєкторія може бути змінена, якщо там є якась хореографоване якесь приміщення. Тобто ця близькість і дистанція з глядачем – це як один спосіб відкритості до глядача. І друге – це також ми використовуємо періодично діалоги, тобто розмову із глядачем. Але, от, наприклад, в роботі з змінами клімату ми говоримо, хто літав за останніх 12 місяців літаком? Підійдіть, будь ласка, до мене. А інший людина каже, а хто їсть манго або любить манго? Можете підійти до мене. І ми шукаємо такі дотичні запитання для того, щоб людина, яка підійде, вже відчувала цей зв'язок, щоб розуміла, що ця тема змін клімату, вона не десь там, вона не якась абстрактна, вона безпосередньо стосується кожного. Тобто, як такий спосіб.
There are two questions in the chat. Давайте я можу запитати? Доброго дня. Доброго дня. Дякую за вашу розповідь. От ви торкнулися, що у підготовці вистави був у перформерів, так, з Німеччини, я так розумію, розмитий образ України, так, от ви казали. А можете більше уточнити, що саме було, наприклад, незрозуміле, те, що для вас і для нас, очевидно, є таким зрозумілим, так? Тобто більш конкретизувати оцей процес пізнання один одного. She asked, like, because I said that performance from Germany didn't know, like, had a lot of gaps in about Ukraine and our country. And she said, like, can you be more specific and like name few moments? I can't answer this. Ну, наприклад, дуже таким дивним було те, що, ну, звичайно, відмінність російської і української мови. Як не дивно, що вона настільки різна. Це найперше. Другий момент – це те, що насправді історія нашої країни, вона є не тільки сторічної давності, а вона тисячолітньої давності. Що ось ця тяглість і що насправді українська культура має настільки багато шарів, і це не тільки про кухню, це не тільки про якісь там фольклорні елементи, я маю на увазі одягу, чи танцю, чи ще чогось, так? Традиції, ритуали і так далі, що для них не було зрозуміло, що справді ну, Україна не є такою настільки глибоким таким космосом, я не знаю, такою якоюсь глибоченною культурою з такими дуже об'ємними зв'язками. Цього просто не видно, тому що інформації про це немає в Німеччині. Незважаючи на те, що дуже багато українців знаходиться, також в Німеччині працюють. Для німців немає цього розуміння. А завдяки такому зануренню в процесі нам треба було пояснювати, це слово, бо ми там перекладали якісь речі, це неправильне слово. А чому? А що ви маєте на увазі під цим словом? Ну так, це було, боже, яке це було слово про... I'm trying to remember the word that we had to specify in our discussions about Europe that was not okay for us, like, that we didn't understand. It was like there were plenty that we were discussing. Perhaps you thinking, and like, if we start the work, our work, and with the public, you ask, we say to the public and to us, please sign a card of Europe. And sign the countries you remember and what you think, where is their country, and it's very interesting. So something is a little bit a shame. But, and a lot of the Western people know the Western countries, France, you know, very, and then you think, okay, so Yugoslavia, no, the ex-Croatia, and so, and it's interesting, and perhaps it's similar when if we hear the people know more the Eastern countries, and you see, okay, I live here, and my space is this, and not this. So for us, what's an interesting button. The difference. Surprising moments how deep it is. So the work is of other level. It's an exchange to come and see how to live, and we are interested to how what a kind the art scene is here. This is for us very interesting. Наприклад, у нас одна із частин цієї вистави була те, що ми просили глядачів намалювати карту Європи, як вони їх знають, просто давали папірці, і люди просто малювали. І відповідно ми могли побачити різницю між цими картами Європи у Німеччині, у Угорщині, у Великобританії, в Шотландії, так, і в Україні. І як не дивно, що в більш західних країнах люди дуже чітко знають країни поруч, західні країни, де вони відвідують і так далі.
В той час, як ця частина Східної Європи, вона є такою, як просто пустеля, незрозуміло, ніби там щось десь якось дуже абстрактно виглядає, і плюс люди, що малюють якось по-своєму. Оцей дисбаланс на карті. І коли ми були тут, в Києві, то ця карта була значно більш деталізована, вона була якось, і ми зрозуміли, що насправді цей момент кордонів, як не дивно, тут має значно більше значення, і люди значно більш свідомі того, що де знаходиться, інші країни, західніше, північніше, південніше, довкола. Це було дуже великим здивуванням для нас, насправді, що це настільки має значення. І оцей момент також перетину мистецьких середовищ, він дуже також корелює, що ну якось оця колаборація, яка тут, вона більш розширена географічно, ніж там як це у нас відбувається. I remember a point of the classroom from is perhaps it's the arrogance from the Western state people to say everybody want to go in the EU, and we start to discuss it's good and important for Ukraine to go in the EU, because I think we discuss over the ecological small ecological shocks, and then come the EU say ecological is this and this and this and this, and you remember this? І також ми, звичайно, як представники країни більш західної, яка впливає дуже на європейську спільноту і на правила, які там диктуються нею, зазвичай, ну, ми можемо думати, що це доволі арогантно або зверхньо, вважати, що всі країни хочуть в ЄУ, всі хочуть, прям біжуть тут, так? І коли ми обговорювали, ми ставили це як запитання, ми усвідомили, що насправді для України це можливо, для учасників, які були залучені. Але є моменти, які люди бояться також втратити, ну, в команді перформерів, наприклад, в європейській спільноті немає цих маленьких продюсерів, ну як люди, які бабусі або люди, які просто свою якусь городину продають, бо немає такої навіть можливості в Німеччині. І насправді я якраз говорив про те, що зараз в європейській спільноті, коли проаналізували цю динаміку, повертають і навіть фінансують оцих локальних продюсерів для того, щоб вони почали якось також виробляти і продавати, тому що це значно менше виснажує землю. Якщо це не мануфактура, не великі індустрії, які просто типу, заливають поля, а коли це дуже якісь маленькі господарства це роблять. І так, як не дивно, в Україні це є, воно функціонує дотепер. Воно просто так живе. І це як такий кейс також, що насправді в європейській спільноті теж є чому повчитися в країні, яка нібито хоче до неї долучитися. І нібито в цьому процесі інтеграції. Це було дуже цікаво для нас також дізнатися. Тому що це не думали, будучи в тій Німеччині. Там є запитання. Як відбувається фінансування мистецько-соціальних проєктів? How is functioning the finances for like fundraising and funding of the social and artistic projects in Germany? It's a big general questions. Це дуже таке велике і дуже загальне запитання. What I can say is perhaps if we make it simple, give two systems. А якщо так трошки спростити, то можна говорити про дві системи. And one system is a big theater houses, opera, financial mostly from the state. Це от рівень таких театрів, великих опер і так далі, державних установ, і вони фінансуються на рівні держави. And the most from the money go to this. І більшість грошей йде саме туди, ці великі інституції, великі заклади. And we make a sign, this is a stage, houses, and the other place is in German we call it freie Szene, the off scene. And the off scene is the different kind of organization, and it's
Якщо говорити про другий рівень, це якраз оця незалежна сцена, і в порівнянні з цими фінансуванням великих цих установ, це буде десь приблизно, я просто не бачу. Ось так. And this part of the organization is a mix from the local, from the city with money, the federal, so the federal country give money, and another bit come from the Bundesregierung, from the government. So, and then give some specialized foundations, but it's hard work to find the right. But this is a mix you can get, you can apply for. Yes. Тобто, якщо говорити про цю незалежну сцену, звичайно, це дуже різного типу організації. І, скажімо так, якщо говорити про фінансування, то це міський регіональний рівень, і є також частина грошей, яка йде з національного рівня, вона невелика, і є також фундації, які фінансують або конкретні місця, або конкретні проекти, якщо додатково. Але є різні способи отримати це фінансування, подати там заявку і так далі. Apply for like different ways of applying. Yes. And then you can get the money for one project, or the next step is perhaps you get the money for 3 years. And I think the most time is 5 years. And there's a mix from companies, and it gives some production houses like free theater houses for the off-scene. So for dance or for theater, and they get money from states too, and over a long way, but it's a mix. І якщо так підсумувати конкретно типу проєктів, фінансуються проекти, фінансується також компанія терміном на 3-5 років, і також держава фінансує такі великі продакшн хаус, це такі організації, які курують процес створення, які як такі або театральні, або культурні центри для незалежної сцени якраз. І вони отримують бюджет, який вони розподіляють вже між представниками локальної сцени, які з ними взаємодіють. І там вже сам продакшн хаус, він сам визначає, як кого фінансувати, і в нього свої внутрішні певні процедури для залучення. And it's not so easy to collect this money. And so in the last 5 years, more and more we need production manager like Hannah, who knows the way. And it's one way is to get the money, and complicated way is to the accounting at the end. Yes, it's really complicated. And this year after Corona, they give money. There's a lot of companies, but they don't know how to manage it. It sounds funny, but it's a problem for the people. І останні роки взагалі все важче і важче отримати це фінансування, але окрім фінансування, так як є момент отримати гроші, так, але ще є момент адміністрування, якось щось з цими грошима робити, і як звітувати і так далі. І саме тому з останніх 5 років якраз з нами працює Ханна, вона дуже допомагає нам саме з продюсуванням, і дуже важливим і важким моментом є звітування, звичайно. І що сказати можна, що так, от під час коронавірусу німецький уряд почав давати дуже великі гроші, щоб незалежна сцена не вмерла. І виявилося дуже великою проблемою, що ця сцена незалежна, вона настільки незалежна, що вона не знає, як з цими грошима розпоряджатися, що з ними як робити, і теж цьому вчиться зараз. So the way is, so Hannah and us, we exchange what we have for ideas, what we want to do, and then we start to thinking, it's a good idea, but how we can collect money. So and then we start. It's a long process. We start this year to get money for the next year. So we think, what is a place we can apply, like where to apply, and also keep in mind the deadlines. So sometimes it's you're still in a project, you have like maybe the premiere, and
1 week later you have to apply for next year for the project. That's sometimes really hard to already have another concept in mind. Oh, yes. І просто, щоб сказати, то я, звичайно, приходжу з ідеями до Ханни, ми їх обговорюємо, і потім ми думаємо разом, де можна шукати і знайти ці гроші. І Ханна каже, що дуже важливим є також момент не тільки звітування і створення, а розподілення навантаження в рамках навіть одного проєкту на різні способи фінансування. І також тримати в увазі, от іноді у нас буває, що прем'єра частина у нас відбулася, і протягом тижня нам треба вже подати заявку на наступний етап. І коли ти знаходишся в креативному процесі, в творчому, дуже важко це і так складний процес, дуже важко це тримати в голові, тому це моя функція, моя місія слідкувати за цими також речами. Next question. В умовах пандемії як змінюється контакт з глядачем і соціумом в контексті реалізації мистецького проєкту? How is this COVID and lockdown situation affected your how changed the connection and contact with the spectator and the social group when you are really producing and creating the art project? It's a deep gap. So, and in the beginning, so nobody knows how to handle it. And I think it's at different levels. One level is to how we can work, create, and how can we show what we did. So, the other level is how. From which money we live. So we don't work. If we don't work, we cannot. We don't have the money from the projects. So, and then they give different kinds how the colleagues react. They give some do a lot of video and digital and live stream and this, and we say it's. For Tatraum, we say it's not our way because it's our art is the people must in a space. It's more immersive. We don't really can show video. So we tried last year here streaming. It's a way and think. So it's different how the people react. For this. So on the other way, how in the moment the point is that the government say, okay, we must help the artists. So it's a little bit of fight. We say we want to live and culture is important, and we must say it again and again and again and again. And then the government step by step think, oh yes, you are right, and they start to give money for different projects you can do in this situation. So, for example, like they gave more money for research, where you didn't have to show something. Yes. Взагалі, це, звичайно, спочатку це був шалений розрив якийсь, і це питання, звичайно, як взагалі працювати, бо це питання здоров'я, це питання. І другий момент – це також, якщо ми не презентуємо нашу роботу, то ми не отримаємо гроші. І для нас це було також питання виживання, як взагалі працювати. Тим більше наші колеги, наприклад, вони роблять багато діджитальних, цифрових певних форм репрезентації роботи, відео або якісь інсталяції, які не потребують безпосереднього контакту. Для нас це майже неможливо. Ми пробували минулого року, але воно не працює для нас. Ми дуже імерсивно працюємо з глядачем, тому цей момент живої зустрічі для нас є дуже важливий. І такі, як ми, нам треба було дуже багато зусиль докласти, щоб достучатися до фінансування і нагадати, що нам треба якось виживати, нам треба працювати, культура є дуже важливою. Не одразу нас почули, але потім, коли почули, зокрема, які нововведення зробили, це, по-перше, не тільки почали давати багато грошей, беріть, а почали давати гроші на дослідницьку фазу.
Тобто, коли ми можемо робити роботу і не презентувати якусь вже фіналізовану версію, чого не було, ну, чого було дуже мало раніше. I was telling about the research phase. Yeah, and to, like, just because I remember that you were all, or Tatraum was really lucky last year, because normally you always premiere in summer. So we really had the time between the two lockdowns, so you could quite normally like really show also with people. And there were so many companies who had to cancel everything, but like Tatraum was exactly in this gap where you could show something. And we have a special place, we have a greenhouse, so the people can look from outside. Yes, it's a big greenhouse. So we have enough space and we can look, but it's really special and І що дуже важливо є, це те, що ми були дуже щасливі, ну як нам дуже повезло минулого року, тому що пощастило, тому що наші прем'єрні дати були якраз в період між локдаунами, тому в принципі могли презентувати свою роботу нормально, можна сказати, якщо це може бути нормально. І плюс у нас є такий велика теплиця, зі скляними, тому глядач міг спостерігати нашу презентацію, знаходячись ззовні цієї теплиці, так, і тому ми змогли без проблем презентувати те, на що ми подавалися, і те, на що ми отримали фінансування. But you give a lot of production, they can show, so we have production director. But the question is how to present it, yeah. How to present it and how we look at it, and we think, yes, it's a process from the next years, not only this year. Ну і через те, що ці заявки ж подаються наперед, насправді це такий проект, дуже складний момент навігації, тому що багато компаній наших колег, вони були змушені навіть відмінити ці дати, повернути кошти за це, тому що вони просто не могли презентувати, бо не всі проекти ти можеш адаптувати до форми якоїсь презентації, щоб це було як зараховано, можна так сказати. I think, next question? Ми його озвучимо. Maybe Ірина has, or якщо є у когось, може, запитання стосовно саме цієї міжнародної міждисциплінарної співпраці, особливостей специфічної, щоб ми відхилилися, а там ще трошки, якщо розколити, щось ще є. Бачу. Спасибі. Thank you. Ну, якщо немає, я запитаю знову, як ви працюєте з музикою, зі звуком, які є основні види? The question is how do you work with the music and with the sound part? Like which ways of working with it, and like how you it's in creative process. Yes, it's the principle of our work is we develop the whole piece together from the movement, and I like that the musician from the very beginning in this work. Yes, so the dancers and musician and perhaps the video artists start together. So, and in the beginning, it's more my interest. I work with a musician who say it's a noise composer. We work a lot from the noise from the room, and you compose it. So, and it developed a little bit different this year. I worked the first time with 3 musicians, and they are come more a little bit for the experimental jazz. One with some Schlagzeug, I don't know, drums, Yes. One violin and guitar player, but he's a little bit electronic, and we start to work together, and with a voice, like, but more not singing, more noisy things, and it was very interesting. And the drummer is very open. He make crazy things with the drums, and it's a young man, and I say, and I say, you can run? Yes, I can run. So he run with the drums and start have fun with this. So it's more the performance. He started a little bit kind of
performance too. І запитання було про те, як ви саме працюєте зі звуками, з музикою. І Мікаель каже, що ми дуже багато працюємо якраз із звуковими, тобто з нойз-артистами, тому що використовуємо редімейди, ну, тобто певні елементи звуку з простору або якихось з процесу. І митці, яких ми залучаємо, ми репетируємо, ми робимо розігріви разом, дуже-дуже активно співпрацюємо. І це стає такою базою певних звуків, з яких ми далі вже ліпимо ці звукові ландшафти або музику створюємо. Нещодавно у нас така співпраця дуже свіжа. Це ми почали залучати джазових імпровізаторів, які грають або на барабанах, на ударних, або на гітарі, або на інших інструментах, і які дуже легко імпровізують, які іноді працюють з голосом, але не співаючи, а більше зі звуками, тобто знову ж таки створюючи ці не дуже визначені звукові ландшафти, але які можуть також бути тоді частиною перформансу, тобто вони стають перформерами не лише звуком, а і фізично. Ну, і ми цей аспект також з ними пропрацьовуємо. Тому це іноді стає не тільки звукова співпраця, а звукова перформативність, власне. So I think it's a way that it comes together, and not here's a musician and the dancers must do what the musicians did, so it's on the same level. So the musician inspired the performer, and the performer inspired the musician. And sometimes we work a little bit to that we change the roots. The performer go to the drums. So and when start music in the head or in the ears, and so we have sometimes made. So and there yes, it's a little bit from yesterday. It's in between. When start. Ну, якщо сказати, то ми знову ж таки не робимо це, що це музиканти, це перформери. Ми намагаємося їх поєднати, і тому іноді навіть музиканти з перформерами міняються ролями, тобто музикант починає перформувати і рухатись в просторі, можливо, якось в силу своїх якихось можливостей. Перформери починають підходити до музичних інструментів і пробувати звучати. І це також підіймає ось це питання, де починається музика? Чи вона починається з інструментів, чи вона в голові, чи вона в просторі якось з'являється. Тобто це не як вже заготовлена конструкція, а як цей простір для також пошуку живого. And so by the piece yesterday, in the 5 days, Olesia worked, she creates the music in the process. She makes a warm up with the actors and stay in the situation. So she starts to create the music. And for me, the next step is to make it more in the situation, not to have the inspiration and go at home and make something. So the next step is she experiments in the situation with us. Going on the stage. Performance. І, наприклад, Олеся Никієнко, яка з нами працювала в цій виставі, яку ми презентували вчора, так, вона з нами робила з перформерами розігріви, вона записувала звуки під час проб, репетицій, звук води, звук певних там, ми пробували перформативні певні структури імпровізаційні. І так, ми вчора презентували роботу, в якій вона була за режисерським пультом, вона більше використовувала ці звуки, які вона, але вона повністю також зробила таку інсталяцію з різних оцих Bluetooth-колонок, які посилали через різні канали різні звуки і також кріпила до перформерів. Тобто підійшла не просто як звук в просторі, а от якось поєднала це з тілесністю. Так. І разом з тим наступним кроком було, щоб вона також була присутня в цьому просторі, де був глядач. Similar to the video artist, we work with Arim Kim. It's a Korean video artist woman, and she comes from Kunst, Fine arts. So, and she's the whole process, and it's different. We work with tables, but she worked other than I with tables in the group. So, and it's interesting to
how we work and she work, and then we start to bring video in it and try like sculpturing, tables, video performance, and for this new how the performer react to the video, and so it start to open the space for work. Where is she from? Korea. Okay. І от, наприклад, по-іншому ми працювали з відеомастиною, вона з Кореї, і вона з таким, як це, файнанс, високого візуального мистецтва, з візуального мистецтва, це не зовсім, це з живопису, так. І вона з живопису взагалі, але працює із відео зараз. І в цій роботі ми дуже багато працюємо зі столами, як з такими динамічними ландшафтами. І для нас стіл є зовсім інший, ніж ця поверхня для неї. І тому ми разом будували ці конструкції зі столів в реальному часі, коли був глядач. Також думали, як розміщувати ці відеопроекції, як цей стіл буде що підсвічувати, як підсвічувати. Тобто, таким чином, оця площина фізичного і руху стала таким додатковим методом. Це не просто як приліпили одне до одного, тут підсвітили, там поставили, да? А реально ми шукали в цьому проєкті таку взаємодію і ще з врахуванням цієї оптики живопису. Ну, тобто композиціювання, розміщення тіла у просторі, розміщення інших конструкцій у просторі. Бо живопис теж має певну специфічність в цьому сенсі. А ви там живі? Чи продовжуєте ви надалі контакти і дослідження тих місць і соціальних груп, з якими ви співпрацювали? The question is, like, do you continue contact and research the places and social groups with whom you collaborated already? Do you continue to The contact. Yeah. Ob du Kontakt hältst zu den Leuten, mit denen du kollaboriert hast oder Orten? Yes, it's a little bit different. So, but we did it, and I find it interesting to develop things. So to try to understand how you work and to be artist here and have places here and development things. So I think we have the idea to think what is the next step, what is the next level of cooperation. So it's for us it's interesting. So, and from the guys in Edinburgh, we have a musician from Edinburgh who comes to Germany and part from the musician, and we wanted to make the next step. Then Corona And Brexit. Yes, it's changed the situation. We must look and find new ways, and yes, but it's for us interesting. Це дуже залежить насправді, тому що, наприклад, тут як ситуація з нами, з Україною, у нас вже друга колаборація, у нас є бажання продовжувати і, можливо, змінити тривалість і зробити більш щільні обміни, можливо, більш щільну продукцію. Наприклад, з Единбургом у нас колаборація так сталася, що ми залучили музикантів, він приїжджав до нас, і ми туди їздили, і презентували роботу, і робили співпрацю в Единбурзі і в Глазго. Але Брекзит, корона і так далі, ну, не завжди є умови, які сприяють цьому контакту, але ми намагаємося продовжувати співпрацю, тому що, звичайно, з кожним наступним разом ми ніби заглиблюємося і можемо більш щільно поспівпрацювати, тому що ми вже знаємо цей контекст, певні думки можуть бути раніше, ми можемо приїхати вже з якоюсь навіть не концепцією, з більш чітким, точним питанням або пропозицією з врахуванням контексту. Але, звичайно, для нас цей аспект є дуже важливим. Ну, це продовження колаборації. Then is a simple question: how is the language of the production? In which language we work together? It's different for me. It's a big difference to make it in English, or I can speak. Ich kann einfach Deutsch sprechen und dann kann ich, you know, it's a step, and so. And the other question is money. It's
І щодо продовження, дуже важливим є момент також мови, продовження і спілкування, тому що для мене, наприклад, англійська є я не дуже вільно себе почуваю, і це дуже змінює ситуацію. І якою мовою продовжити цю комунікацію, як залишитися в контакті і як організувати ці можливості. А другим рівнем є, звичайно, пошук фінансування цієї співпраці, тому що ми можемо дуже хотіти, але нам треба також шукати або мати ці можливості для продовження цієї колаборації, або не зовсім мати, тому що є країни, наприклад, які випадають з цієї адженди фінансування. It's not so complicated to speak, but if you read scientist text, then it starts for me and for the other people from Spain. He speaks very good German, but he reads this text as he what's going on, and so we must find a way how to match this to be on the same level. І ще більш складним є саме залучення науковців, тому що ми можемо бути чудово розуміти один одного на побутовому рівні і мати дуже легко спільну мову навіть німецькою, але потім, коли я отримую текст науковий навіть німецькою, я розумію, що відбувається, що тут щось не так, і ці більш складні рівні, більш складні колаборації теж зумовлені ці питання мови, насправді. And can I intervene before we end? I have a very important question to address. Maybe it could be very open, but я би хотів задати одне запитання. Можливо, буде дуже загальним, але what do you find really specific or maybe rich for interdisciplinary projects, beyond what you already said? Because we said already that it's inspiring each other, it makes bridges, it enriches the practices also and the thoughts and ideas and concepts. But beyond that, maybe there is something that we didn't make yet. And I need to translate that. Yes, I can say. Я кажу, що я дуже хотів би задати ще одне запитання, поки ми не випали з часу. І воно стосується саме цієї специфічності міждисциплінарних проєктів. Саме, що Мікаель вважає дуже важливим, або дуже цінним, або дуже рідкісним, специфічним саме для міждисциплінарних проєктів, окрім того, що ми вже назвали. Ми назвали вже, що цей обмін, він як надихає митців і представників різних дисциплін, він збагачує досвідом, він допомагає віднайти або знайти якісь нові практики в своїй власній роботі, він допомагає змінити оптику бачення своєї власної справи. Але, можливо, за межами цього є ще щось, що ще було не озвучено. І Мікаель каже, я якраз подумаю трохи, як відповісти. So, ich sollte es auf Deutsch noch. For me, it's an interesting point. I like to work with a competence, with the resources from the people. And sometimes it's so surprising what everybody can do. It's sometimes so, and it's amazing. And if you find a way to connect it and bring it together, I think for me it's an interdisciplinary work very rich. So, but we must find a good way. And a little bit the danger is that if we have a very good mover, that he or she is on the level and not go down with this level. So, and we have to level here, or Miriam is a very good speaker that she can, her voice that in the dancer, but it makes them something very good. Yesterday I didn't say a word. It was the first time, the first performance without speaking. Yes. So that's inspiring. Yes. Що хочеться сказати, це те, що ця міждисциплінарність відкриває можливість залучення людей,
І взагалі для мене важливим є навіть не стільки дисципліни, ну тобто медіа, які залучені, а також взагалі компетенції конкретних людей, ну тобто якісь навички, які в них є. І для мене є дуже цінним, коли митці збираються і в роботі ми знаходимо ще якісь можливості, там, або роботи голосом, або я не знаю, якогось імпровізування специфічного, або ще чогось, або якоїсь технічної певної обізнаності, скажімо так. І це дуже збагачує проєкт. Єдиним викликом є якраз для цього якось все зібрати, щоб воно було цілісним. Тому що коли хтось із коли хтось у групі не, можна сказати, дуже класний мувер, ну тобто рухається прекрасно, але не вміє це модерувати і не вміє трошки це якось приглушити спокійніше, а решта групи є більш такими скромними в цьому сенсі, то виникає якийсь такий розрив. Ну, наприклад, Мір'ям, вона з нами також двоє перформерів якраз з німецької сторони, вони приєдналися. Мір'ям, вона професійно володіє голосом, тому що вона акторка. Вона в основному акторка. І вона, звичайно, може перекрити всіх, але не в цьому ж сенс. Нам важливо, щоб була ця цілісність, і дуже важливо, щоб навіть якщо у когось із залучених є якісь дуже потужні компетенції або навички, вміти в них якось з ними. І Мір'ям каже, вчора я, наприклад, жодного слова не сказала. Так. У нас ще є 5 хвилин, якщо є коротенькі запитання, можливо, або підсумувати. Ну, я би сказала, з точки зору, як композитор, з точки зору академічної музики і тенденцій в академічної музики, останні 50 років теж відбувається такий вихід за межі музики і включення руху, включення якихось звуків, суб'єктів, так, нетрадиційних прийомів при інструментах. Тому я бачу цей рух на зустріч, ну, навіть так, в рамках дисципліни окремо, вихід на зустріч іншим дисциплінам. She's coming from academical music field, and that's interesting that in academical music there is also this kind of trend to collaborate and to find like common spots and like really to involve movement and involve physicality and the interdisciplinarity into creating music. And that's interesting and very nice. І виконавець теж стає перформером, стає актором. So like the performers, musicians are becoming also performers. And really kind of more physical, yeah. Yeah, this year was a big step. We did it with a violinist and with a drummer and for the guitar man. So they're very young, the end of the study, and they're open to do this and go and run and yeah. So in the band, actually. Yes. 3 people, and some they make sound, but they can do band. So it was strong and very interesting for both sides. Дуже свіжа співпраця, яку ми мали, це якраз з музикантами, гітаристом, скрипалем і музикантом на цих. Вони, звичайно, можуть працювати з своїми інструментами, як зі звуками, ну, я маю на увазі, але вони можуть грати музику як команда, скажімо так. So we have it's really big space, and so we have the idea 3 solos, performance solos, and 3 musicians. So, and after a while we recognize, oh, I play for you, and but in the fields they come together. So it's not exercise, but they come together. It's a really good moment to stay there. Stay for your own, and they stay together. І, наприклад, в цій роботі у нас є 3 музиканти, 3 танцівники, і кожен музикант грає для конкретного танцівника. Але дуже цікаво, що в цей момент те, що вони знаходяться в одному великому просторі поруч, рано чи пізно вони синхронізуються. І це так цікаво, як також це тримати як задачу, як виклик.
не вестись на музику іншу, а саме залишатися своїм музикантом, перформером і навпаки. Але цікаво, як це все одно, так як тіло, близькість, воно все одно синхронізується рано чи пізно, навіть попри цей виклик, само собою. Якщо ми забули якісь запитання, я думаю, що я маю на увазі, якщо щось ще не відбулося, не прозвучало, то, звичайно, ви можете пройти подію в Фейсбуці, також залишити запитання там, або написати мені безпосередньо, я передам Мікаелю, або знайти їх контакти також у події, я маю на увазі через Фейсбук, або запитайте мене, я законтактую вас. Якщо ваше дослідження стосується чогось подібного, я поділюсь контактами, і ви далі зможете покомунікувати з Tatraum проектом для продовження дослідження, якщо у вас буде таке бажання. Тому це є як опція, як можливість. Ось, і дякую вам за те, що були з нами, за вашу увагу, і сподіваюся, що ця інформативна, хоч і інформальна, і неформальна зустріч була доволі інформативна, але не занадто інформативна для вас. Так, ось. І... Дякую вам за дуже цікаву бесіду. Дякую, Вікторе, за ініціативу. Інститут завжди відкритий, якщо будуть ще. Задоволенням. She's thanking for initiating and also for your openness, for being here, and indeed we will have more opportunities or ideas to come and collaborate further. The Institute is always open. Yes, thank you. Дякую. And you. І вам також дякую. And I said that I can share the contacts if the research of somebody is linked with what you do. So further we can share the contacts. Yeah.